Слава Україні! Розпочалась 369-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили 81 атаку окупантів на цих напрямках. Ворог намагається знищити критичну інфраструктуру нашої держави, продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення. Противник постійно веде повітряну розвідку для коригування своїх ударів. Протягом минулої доби росіяни завдали 5 ракетних та 13 авіаційних ударів, два з яких із застосуванням БПЛА типу «Шахет-136» по цивільній інфраструктурі. Обидва дрони збито. Загалом за цю ніч наші воїни знищили 11 із 14 запущених росіянами БПЛА «Камікадзе». Також протягом минулої доби ворог здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі на Херсонщині та Донеччині. Є загиблі та поранені мирні громадяни, знищені цивільні будинки та пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Рівень загрози завдання Росією ракетних ударів залишається високим по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник і надалі зберігає військову присутність поблизу державного кордону України, проте ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Хренівка та Катеринівка Чернігівської області. Гірки, Атинське, Стукалівка, Гиріне, Павлівка, Волфине Сумської області, а також Ветеринарне, Червонозоря, Стрілеча, Стариця, Вовчанські хутори, Черняки, Лошакове, Красне Перше, Строївка, Новомлинськ, Дворічне, Западне та Куп'янськ Харківської області. Неподалік Попівки Сумської області та Червоної Зорі ворог застосував БПЛА з бойовим навантаженням. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новоселівського, Площанки, Білогорівки, Спірного та Берестового. Ворожі артилерійські обстріли зафіксовано у понад 25 населених пунктах, серед них Лиман-1 і Курилівка Харківської області та Новоселівське, Червонопопівка, Діброва, Серебрянське лісництво, Білогорівка, Спірне, Роздолівка і Федорівка на Луганщині. На Бахмутському напрямку противник продовжує атакувати позиції наших військ, здійснив безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Дубово-Васильівка, Ягідне, Бахмут, Іванівське та Північне Донецької області. Обстрілів зазнали райони понад 25 населених пунктів, в тому числі Дубово-Васильівка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка, Білогора, Озарянівка, Ступочки, Залізне та Південне Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Вугледар. Здійснив артилерійські обстріли по районах населених пунктів, зокрема Новобахмутівки, Авдіївки, Ласточкиного, Первомайського, Невельського, Красногорівки, Мар'їнки, Новомихайлівки, Вугледару та Времівки Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 30 населених пунктів. Серед них Времівка і Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Червоне, Чарівне, Білогір'я, Новоданилівка, Оріхів і Новоандріївка Запорізької області. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупаційних військ постраждали, зокрема, Михайлівка, Качкарівка, Львове, Антонівка, Херсон, Комишани, Благовіщенське, Білозерівка, Дніпровське та Берегове Херсонської області. А загалом райони 27 населених пунктів. Противник продовжує зазнавати значних втрат. Так, в районі Бахмутівки Донецької області в період з 22 по 24 лютого до медичних закладів доставлено до 30 тіл мертвих та 65 поранених військовослужбовців російських окупаційних військ. На тлі бойових успіхів Збройних сил України у ворожих військах відзначається масове дезертирство. Зважаючи на це, російські заступники командирів з політичної роботи активно проводять роз'яснювальну роботу щодо запобігання дезертирству серед російських військовослужбовців.
до окупантів намагаються довести статті Кримінального кодексу щодо покарання. Зокрема, всіх загарбників лякають, що російські військовослужбовці, які з 2017 року знаходяться в статусі тих, хто самовільно залишив військову частину, отримали покарання від 4 до 12 років позбавлення волі. Через побоювання деокупації українських територій в населеному пункті Олешки та Скадовськ Херсонської області російська окупаційна так звана влада готується до втечі на територію тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Зокрема, з 21 лютого відзначено виїзд місцевих колаборантів до Бахчисараю, Сімферополю та Керчі. А з 24 лютого окупанти оголосили про так звану евакуацію всім охочим. Для перевезення колаборантів ворог задіяв військові вантажні автомобілі. З собою дозволено брати лише ручний багаж. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. У той же час наші захисники знищили російський штурмовик Су-25. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили склад боєприпасів та ворожу станцію подавлення супутникового зв'язку. Загалом наші захисники минулої доби ліквідували 560 російських окупантів, знищили 4 танки, 6 бойових броньованих машин та 6 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!